то направо? Да. Бля, хлопцы. Давай. Ого. Ні.
ти включи повний привод. Чуть-чуть это... А глушителем нет? Не. Ты просто... Це як його? Треба було зразу йти, аж ти назад пішов. Да. І треба було включити понижний. Зараз понижний включив і вийти сразу. Тебе слаба психологічна підготовка, знаєш? Да, бля. Водитель має бути психологічно настроєний для таких поїздок. А ти? Багажник. Але все приходить з практикою. Ну да. Так, я виключаю. Все, знімаю перегляд. Я впущу. Якщо це сніг, ну, тобто дощ, то важко, мабуть. Чу-чу-чу. Спали. Бачиш, воно там заклинило. А я це чим тянуть? Трос. Та воно вже суке, воно зараз переломить його на двоє та й все. Воно вже сухе, так? Да? Зараз за трос, чекай, за трос вчіпимо. Кум, я точно не пройду? Ні. А ну дивись. Ні. Може поламати його? Тут чіпити? Так, та воно на двоє розломи зараз. Ні, самі ми не поламаємо, так?
Та наче, ще зараз на ногу комусь упаде, вам треба. Давайте чіпляємо. Чіпляємо і машину. Ти там чіпляємо, щоб відкинути, типа, да? Звідти. І сідає. Давай. Да, давай. Не думаю, що ти любиш. Воно все спущено. А? Ні, це на нього просто. Ні, це так бок стоїмо. Мости сухі, все нормально. Давай я ще один дам. Та нащо ще один? Так, щоб не вдарило машину. Він як зірве, знаєш, щоб не... Буде? Да? Що, тобі нравиться? Нравиться. Знімаєш, так? Да? Так. Я буду з боку таке знімати. Да, лучше в сторону. Так, відійдіть всі. Всі відходьте. Так, треба з розгончику. Та чого ти глушиш? Під'їдь ближче. Ні, тут не добре буде, треба там ламати. Тут він не може просто зірвати, воно тяжке тут. Що, обірвало? Ну, гак то іменно обірвало, бачиш? Не тримай скріплення. А я не знав. Отам в'яжемо і там зараз ми його розламаємо. Думаєш? Так. Да. Або посередині взагалі в'язати. Воно його вигне просто. Воно його витягне навіть. Все, Серега, спустися просто. Я можу черпнути разочок. Давай. Два, ні? Два? Черпнути, я помню. Там, а ти не спустилаш, якось? Та ж зараз. Спустися. Сюди. Не знімай. Зв'язати. Так, тікаємо. Договорилися. Якщо саме там керуйте мною, то що вліво-право кажуть, добре? Угу. Так і прямо і тримай руль, давай. Так, туди стой. Попробуй дьорни разочок. З розгончику. Знаєш, як йдеш на глибину
Я вже так навчився ниряти, я вже на такі глибини луплю. Туди ти не замічаєш, бо ти знаєш рибу, що. А там не показує там глибину? Показує. Ти на якій глибині ти максимум був? Максимум 12 метрів ниряв. На задержки дихання. З аквалангом 20 метрів. Брав. 20 метрів, так? Так. Ну так тиснуло, що я думав, хрестик мені затисне у руди. А я забув зняти його, знаєш. Ну, а то треба знімати, так? Так, да, воно все тисне тобі в груди. Да. Воно ж там здавлюєте так, що блядь. Я вчора аж не міг продуватися вже. Так нанирявся на цій глибі. Я ж тих коропів, ото як я взяв того першого коропа. Потім через два нирка я другого. Найшов і промахнувся. Як я розізлився, як я почав там ниряти, блядь, знаєш. Ще глубше, ще глубше. А їх уже нема, знаєш, вони потікали вже. Йоп, сільмопсіль. А я ж, знаєш, ну як без трофея вернутися додому? Ну так. Потім тут знайдуть жалізи.